от скульптуры я скажу, она такая дуже креативна, інтересна, конечно. Звездная Нива и ее малюю. Я тоже. Ну, мне дуже сподобалася скульптура вообще, что можно там и так, и можно розвертати, и все на свете робити. Так що. Все-таки лаборатория анатомична дуже интересна. Да, вот это, кстати, ну, я же скажу, пианино. Да. Самое главное, что не слушаешь, что ты тут играешь. На пальцы не перпить. Сегодня мы спробовали вперше цей пристрій застосували на декількох пацієнтах і можу сказати, що я думаю, що тут багато перспективи в роботі з окулярами. І єдине, чого ну, мені бракує, це бракує якісь застосунків для психологічної реабілітації. Я думаю, що для фізіологічної реабілітації ми щось ми зможемо спробувати застосовувати якісь в нашій роботі зможемо щось застосовувати, але для психологічної реабілітації ще трішки треба попрацювати. Я думаю, на нашому ринку можливо якісь організації, які вже мають якийсь досвід, зможуть поділитися з нами своїм досвідом, і це буде нам дуже корисно. І не тільки нам, а нашим хлопцям.